від мене? Ой, Боже, що моїм святотись? А виключіть мікрофон, хтось там з дітками дуже чути. Okay. Okay, good evening, everybody. It is really wonderful to be able to meet with you and be with you tonight. Some of you I know, and some of you I don't. Oh my God. Отже, доброго вечора всім. Дуже дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні. Дуже рада бачити вас всіх. Когось із вас я знаю, когось ще не зустрічала. My name is Dr. Corey Schoeneberg, and I'm the director for our child and adolescent mental health counseling program, which is a counseling certificate program in Ukraine, housed in Kiev as part of our Open Doors and Institute for Postgraduate Education. Отже, мене звуть доктор Корі Шонебек. Я директор нашої сертифікаційної програми психологічне консультування дітей та підлітків, яка в нас є в межах Міжнародного інституту післядипломної освіти. I have been involved in working with counselors and psychologists in Ukraine for the last 5 years, and I have learned so much from you, and it has really been an honor to work with you all this time, especially right now. Я вже співпрацюю з психологічними консультантами, психологами в Україні протягом 5 років. І це чудовий досвід, для мене велика честь, велика радість працювати з вами. Особливо, звичайно, в ці складні часи. Рада, що ми маємо змогу співпрацювати і допомагати. Tonight I have my wonderful colleague Temple Carson with me, and she's one of our faculty who teaches play therapy as part of our certificate program as well. And she's been a part of our program for over a year and a half with the Ukraine group. У мене тут зараз також присутня моя чудова колега Темпл Карсон. Вона є викладачем на нашій дитячій програмі, на програмі дитячого та консультування дітей та підлітків. А вже 1,5 року вона долучилася до цієї роботи. I know that the fact that you are here tonight tells me a lot about you. It tells me about your courage, it tells me about your strength, and it tells me about your passion for helping others and specifically for helping children. Той факт, що ви всі зібралися тут сьогодні, говорить мені багато що про вас. Говорить мені про вашу силу, вашу мужність, ваше величезне бажання самим, перебуваючи у таких складних умовах, все одно допомагати людям і діткам навколо вас. While we are not physically there with you, we are there with you in spirit and are in our hearts and are sending all the support. And tonight it's about being a team of counselors and psychologists who want to help in an unimaginable situation. І незважаючи на те, що ми не можемо бути фізично присутніми там з вами сьогодні, ми намагатимемося у такому форматі, хоча б так, просто надіслати вам всю турботу, всю любов, всю підтримку, яку тільки ми можемо. І, звичайно, ми намагатимемося допомогти вам ось у питаннях консультування. I know that many of you may be coming tonight because you want to help children and you want to be able to meet the needs that you see around you, but just don't know what to do and are feeling really overwhelmed and unsure. Я знаю, що, мабуть, багато хто з вас намагається зараз допомагати діткам навколо, які потребують психологічної допомоги, або має велике бажання їм допомагати, але, мабуть, таки ви відчуваєте недостатній рівень знань, от саме як працювати, як допомагати діткам саме в таких кризових умовах. So before we get into all the material, I want to remind you and encourage you that
nobody knows what to do in a situation like this. This is as hard as it gets, and there's not a way to be prepared for what you're going through. And so feeling overwhelmed and feeling unsure about what to do is okay, and it means that you're a human being who's going through something really, really hard. Звичайно, перш ніж ми почнемо, хочу вам сказати, що, знаєте, ось таке відчуття, що так я трошечки таки розгублений, я не знаю, що робити. Да? Тобто це нормальне відчуття, тому що ситуація, яка сталася, да, ось ті обставини, які зараз ми маємо, це щось, що неможливо передбачити, до нього неможливо підготуватися, і, відповідно, неможливо почуватися, що я підготований, я знаю, що робити там і так далі. Sorry, considering stressful situation around, can you please speak in shorter portions? Sure. Thank you so sure. much. I'm sorry. Yeah, sure. Thank you. My goal tonight is that you would feel supported, that we're a community of helpers. Моя ціль на сьогодні – це допомогти вам відчувати, що у вас є допомога, у вас є підтримка. Ми ціле таке, знаєте, ком'юніті, да, в нас є таке, тобто ви маєте людей, помічників. We're a team. We all are working for the same thing, and that's to help Ukrainian children and to work through this problem. Тобто ви є тими, хто допомагає людям. Ми також тут для того, щоб допомогти вам, так? Тобто ми тут для того, щоб навчитися, як краще працювати з дітками, допомагати їм у цих умовах, у цих обставинах. So my hope is that you would feel, number one, supported, and the next thing I hope you feel at the end of tonight is also empowered. Отже, перша моя ціль на сьогодні, щоб ви відчули підтримку. І друга моя ціль, щоб до кінця нашої сьогоднішньої зустрічі ви відчули, що вас, як сказати, да, щоб ми могли вселити у вас таку впевненість, да, у своїх силах, впевненість в тому, що ви зможете. I think a reasonable goal is that if you can just take just one thing from this training that will help you to feel empowered, then that's a great goal for what we're doing tonight. І знаєте, враховуючи обставини, я думаю так, що якщо з сьогоднішньої зустрічі ви зможете для себе винести, да, запам'ятати і потім застосовувати хоча б одну річ, да, одну річ, яка допоможе вам в роботі з дітками в наступному, я думаю, що вже сьогодні не дарма буде наша зустріч. So you would feel supported, empowered, and then also that we can add to honoring you as a healer during wartime, that you have one of the hardest jobs, and that's caring for people when you see so much hurt around you. Отже, як я вже сказала, мої цілі на сьогодні для вас, щоб ви відчули підтримку, щоб ви відчули впевненість у своїх силах, і також надати вам такі необхідні інструменти, знання для того, щоб допомагати людям навколо вас, тому що дійсно багато потреби у вас навколо є, і особливо, я знаю, що багато горя ви бачите навкруги. I know that you, as an adult, need to really feel those things, and children also need to feel those things too. І знаєте, ви самі багато речей, да, відчуваєте, багато що переживаєте, але дітки, вони все це також відчувають. So as we go through things tonight, I hope that you will connect with something that feels especially helpful to you, and to think about what that would feel like for a child too. І коли ми будемо сьогодні розглядати наш матеріал, я сподіваюся, що ви зможете, так знаєте, відчути якісь моменти, які особливо вас, так знаєте, особливо торкнуться вас, і що ви також намагатиметеся уявити, що якщо вас це так зачіпає, то наскільки дитинку, да, діток, які також це все бачать, наскільки їх воно зачіпає. So
supported, empowered, and honored. That's what we want to do for together as a group, and also what we want to do for children. Отже, щоб ви відчули підтримку, щоб ви відчули впевненість у своїх цілах, у своїх силах, і також, щоб ви, тобто хочу віддати вам честь, так? Тобто честь за те, що ви, будучи самі в складних обставинах, ви хочете навчитися краще допомагати діткам навколо. Okay, so let's get started. Отже, давайте почнемо. Okay, so this is our outline for tonight on where we're going to go. Отже, ось наш сьогоднішній такий план, структура. So I do not think that we're going to get through everything, and that's okay. Я не думаю, що ми з вами матимемо достатньо часу пройти весь цей матеріал, і це нічого страшного. Because remember, your goal is just to get one thing tonight, and we're going to meet again, and then in our next meeting, you can pick up one more thing, so that we're just doing a little bit at a time together. Угу. Отже, пам'ятайте, що ваша ціль сьогодні хоча б щось одне винести з сьогоднішнього тренінгу, і потім у нас буде ще наступний тренінг у четвер, який буде, тобто ми будемо розглядати той самий матеріал і по вівторках, і по четвергах. Тому, якщо ви щось сьогодні впустите, тобто не запам'ятаєте, трошки, то потім в четвер ви зможете це надолужити. We're meeting tonight, and then we're going to meet again on Thursday, and I am recording these so that they'll be available online in case you have to leave or your internet goes out or you just need to watch them later. Отже, ми матимемо зустрічі по вівторках і четвергах, на яких ми будемо розглядати той самий матеріал для того, щоб краще його закріпити, краще запам'ятати, зрозуміти. Також ми робимо запис цих зустрічей, який буде, ці записи будуть вам доступні, тому що, можливо, вам потрібно буде там відійти, можливо, у вас інтернет перерветься, тобто, що ви матимете запис, зможете спокійно ще раз це переслухати. Okay, so the first thing is that we want to maintain safety in our group tonight. Отже, перше хочу сказати, що ми хочемо підтримувати безпеку тут у нашій групі сьогодні. What I mean by that is that I know that all of you, each one of you has really important, very significant stories that you need to share and that you need to talk about. But in this group, we want to keep questions general so that they are not overwhelming for everybody. Що я маю на увазі, коли я кажу підтримувати безпеку у групі? Я розумію, що всі ви багато через що пройшли, багато що бачили, і багато історій у вас є, якими хочеться поділитися, воно просто рветься назовні. Але хочу попросити, щоб коли ми будемо ставити запитання, ми намагалися якомога більш так в загальному їх ставити, тобто не описувати конкретні дуже болючі історії, щоб не травмувати додатково інших учасників. So I will pause to ask questions for you to ask questions, but please make sure that your questions will be helpful for the whole group. If you have go ahead, Svetlana. Я також буду робити паузи для того, щоб ви могли ставити запитання і не соромтеся запитувати, тому що не тільки для вас це буде корисно, а всій групі буде корисно послухати відповіді. If you have a very specific situation or a crisis or a story that you just really need to share, Temple and I will stay afterwards to talk with you privately. Якщо у вас є якісь дуже особливі, важливі такі болючі історії, вам потрібно порадитися, як поводитися в тій чи іншій ситуації, то після закінчення нашого тренінгу сьогодні і Темпл, і я, ми залишимося, ви можете також залишитися і вже більш детально з нами поговорити. So to talk about going into the topics that we're going to discuss, we're going to talk about how to do a crisis counseling session and how to understand the process of providing brief counseling care for children and families.
Отже, сьогодні ми з вами поговоримо, як проводити кризові консультації, да? Як такі, ну, скажімо так, такі коротенькі або, ну, тобто не дуже глибоко відразу, да, проводити такі консультації кризові. We'll talk about the domains of trauma and dysregulation, things that you might see in children. I'm sure many of you are seeing. Ми поговоримо про сфери травми та дерегуляції, що я впевнена, ви бачите в дітях. And then we'll talk about interventions and some psychological first aid that you can provide. Потім поговоримо про втручання і деякі такі моменти психологічної першої допомоги, яку ви можете надавати. Okay, so the first thing that I want to share with you is about acute stress disorder. Перше, про що я хочу з вами поговорити, це про гострий стресовий розлад. So when there is a very significant crisis, like what is happening right now, it is very common for everyone who's involved in that crisis to experience this acute stress disorder. І коли відбувається така дуже болюча, дуже стресова, серйозна така подія, да, ситуація, в якій всі ми зараз знаходимося, то є дуже велика ймовірність виникнення гострого стресового розладу. In a crisis like what you're facing right now, almost every single person experiences a big reaction of distress, including children. І в такій кризовій ситуації, з якою ви зараз стикаєтеся, кожна людина, вона переживає таку гостру кризу таку, включаючи діток. This does not mean that the person is weak or psychologically vulnerable. It means that something very unusual has happened, and this distress is actually an appropriate response. І це абсолютно не означає, що людина якась там слаба, чи там, ну, не може, не знає, як впоратися з ситуацією. Ні, це просто означає, що ситуація, яка настала, вона дуже гостра, вона дуже неочікувана, неможливо до неї підготуватися. І такий дистрес, да, який переживає людина, це абсолютно нормальна реакція на цю ситуацію. We can understand distress as an appropriate reaction to a hugely inappropriate situation, a huge crisis. It is appropriate to be in distress under these circumstances. Тобто ми можемо сприймати дистрес як абсолютно прийнятну, скажімо так, нормальну навіть, да, реакцію на абсолютно неприйнятну, неймовірну ситуацію, да, в якій людина опиняється. The good news about this is that most people, including children, 60% of people who experience a crisis will be able to get through those symptoms of distress within a month. Хороша новина полягає в тому, що приблизно 60% людей подолає кризу протягом місяця. This is encouraging because we know that the inner strengths that we have, resiliency, the support, they are our inner healers and help us through crisis situations. And the same is true for children. І це дуже чудова новина, тому що дійсно ми знаємо, що ми всі маємо певну таку, знаєте, ой, вимкніть, будь ласка, Оля. Ми, та, sorry, could you please repeat what you That's said? okay. That resiliency and the resources. Oh, and the right. supports- Thank you. Yeah. Mhm. Так, отже, доктор Шонберг каже, що тобто це хороша новина, да? Що ми, ну, більшість людей, 60% подолають кризу протягом місяця, оскільки в кожної людини є така певна внутрішня стійкість, внутрішня здатність до відновлення. Мозок людини, він так створений, що він прагне до відновлення. So this means that when parents come to you and they tell you,
my child is crying, they are having nightmares, they're having so many problems. Is this going to last forever? Це означає, що коли батьки приходять до вас і кажуть, що моя дитинка плаче постійно, вона ночами прокидається, вона не може спати, вона кричить. Це що, тепер завжди так буде? We know that what that is just the acute stress in response to the crisis, and that most children will be able to overcome that within about a month. Ми знаємо, Оля Колеснікова, будь ласка, контролюйте ваш мікрофон. Ми знаємо, що це є нормальна реакція, що це просто реакція на ось таку абсолютно неочікувану, таку неймовірно складну ситуацію. І це є гострий стресовий розлад, який є нормальною здоровою реакцією. Більшість людей подолають його протягом місяця. Children and adults are better able to get through this initial distress when they have protective factors such as positive relationships and a sense of safety established. І діти, і дорослі, вони зможуть легше і швидше подолати ось ці негативні наслідки стресу, стресової події, якщо в них є певні такі позитивні ресурси. Це, наприклад, такі тісні, довірливі стосунки з близькими людьми, підтримка. So a lot of the interventions that we're going to talk about tonight are to help prop up and support all of the protective factors that help children move naturally through distress and back into their healthy state. Отже, більшість втручань, про які ми з вами сьогодні говоритимемо, вони побудовані таким чином, щоб, скажімо так, активізувати природні захисні сили організму дитинки, для того, щоб допомогти дитинці, мозку дитини справитися, впоратися з цією стресовою подією, з її наслідками. So reminding parents that yes, your child may be in distress right now, but if you continue to do all of the protective factors that we know are what makes all the difference, then we can be very hopeful that they will move through this. Тобто потрібно нагадувати батькам, що так, незважаючи на те, що зараз дитинка боляче переживає наслідки стресової події, але вона має захисні механізми, її організм має захисні механізми. І особливо, якщо ми допоможемо, ми можемо, тобто будуть довірливі стосунки, будемо підтримку надавати їй, то це допоможе дитинці швидше впоратися з цими наслідками. Unfortunately, about 30% of people, both children and adults who experience a major trauma or crisis event will go on to develop post-traumatic stress disorder. На жаль, 30% дорослих та дітей, які стикаються з ось такою кризовою подією, розвинеться в них посттравматичний стресовий розлад. And we know that post-traumatic stress disorder is developing if after those 30 days, all of the feelings of distress are not going away, they're not improving. І ми знаємо про те, що розвивається ПТСР у тому випадку, якщо ось ці негативні наслідки дистресу, вони не зникають через 30 днів після кризової події. So there are a few risk factors that make it more likely, just the way that protective factors help children move through distress, there are risk factors that make it more likely that PTSD will develop. І є певні фактори ризику, які, тобто, сприяють розвитку ПТСР. От так само, як ми казали, що є позитивні фактори, тобто підтримка, стосунки довірливі, які навпаки сприяють зціленню швидшому, також є негативні фактори ризику розвитку ПТСР. So some of these risk factors include experiences with previous trauma, having gone through a major traumatic event or crisis prior to this. Отже, такі є фактори ризику. Попередня травма, також, тобто, коли людина, вона пройшла іще
до цієї стресової події були ще стресові події, які випали на її долю. If the child or adult has previous existing mental health issues such as depression or anxiety, Також, якщо в людини, да, чи в дитинки, чи в дорослої є попередні проблеми з психічним здоров'ям, можливо, там підвищена тривожність, щось іще. if there is ongoing stress, just in the sense that there's no time to stop and the stress just continues to go and there's no place to rest and regroup. Також постійний стрес, тобто якщо то стрес він продовжує мати місце постійно, тобто немає якоїсь передишки, коли людина може трошечки так перегрупуватися, трошечки розслабитися, перезавантажитися. For a lack of support and for children, this means perhaps a parent who's very distressed and is overwhelmed and unavailable because of that. І також для діток це означає, що, наприклад, якщо батьки, вони також вже просто виснажені цією стресовою подією, тобто вони вже не в ресурсі, і вони не можуть достатньо підтримувати саму дитинку, достатньо надавати їй необхідну підтримку. Substance abuse, such as alcohol or drug abuse, also increases risk. Зловживання психоактивними речовинами також підвищує ризик. And then lastly, any history of physical, sexual, or emotional abuse or an ongoing unsafe family situation increases risk. І також історія фізичного, емоційного або сексуального насильства, або ситуація, яка продовжується в родині, там, де дитинка не є у безпеці. Це все є факторами ризику. So as you work with children and their families, you can look at their protective factors versus their risk factors and get a sense of if you think that this is normal distress or if this might develop into something that's very chronic, like post-traumatic stress disorder. Отже, коли ви працюєте з родиною, з дитинкою, то потрібно вам зважити всі, тобто позитивні фактори, підтримуючі фактори, які є в цій дитинки, цій родини, і всі фактори ризику. Потім це все проаналізувавши, ви зможете зробити висновки, чи це є звичайний дистрес, який скоріше за все дитинка зможе подолати, чи тут, уже враховуючи всі фактори, йде розвиток ПТСР. Okay, so I'm going to move on to, so what are the signs of distress? What does this look like in children? Отже, давайте поговоримо тепер, які є ознаки дистресу, тобто як це виглядає у діток. And I'm going to explain this slide and then we'll stop and you can ask some questions at the end of this slide. Я поясню оцей слайд, після цього ми зупинимося і ви зможете поставити свої запитання. Okay, so the first domain of distress or dysregulation can be behavioral. Отже, перша сфера дерегуляції – це поведінкова сфера. So this is the one that parents and other people are usually able to identify the quickest because it's the most external, it's the most obvious. Ось саме цю сферу батьки та оточуючі люди можуть ідентифікувати, помітити найшвидше, тому що це така зовнішня сфера, яка дуже помітна з боку. So these children just seem to feel completely out of control of their bodies and often have big outbursts, very big tantrums. Такі дітки, вони мають дуже мало, якщо взагалі мають якийсь контроль над своїм тілом, в них часто є сплески емоцій, істерики. These outbursts seem to be just out of nowhere, out of the blue to everyone else, and so it's hard to understand why they're upset or what they're upset about. І ось ці сплески емоцій, істерики, вони
Ну так, от якщо збоку подивитися, то здається, що вони не мають ніякої причини, ніяких підстав для цього, да? Тобто незрозуміло, чому вони починаються, ну, тобто, що передувало, чому дитина стресує. Behavioral symptoms of distress might also look like a very angry child who wants to fight and yell and be very defiant all of a sudden. Також поведінкова сфера, да, ці дерегуляції включає, тобто, ну, такі фактори, ну, такі, ну, скажімо так, поведінку таку, що коли дитинка, вона дуже сердиться, дуже зла така, вона там б'ється, кричить. They may suddenly refuse to cooperate with rules or needs of the family. Така дитинка може зненацька відмовлятися, тобто співпрацювати, скажімо так. Тобто, якщо раніше вона там підкорялася якимось правилам родини, були якісь такі загальні принципи, правила, то тут дитинка просто протестує, відмовляється проти всього. This area of distress is often the most frustrating and the most distressing for parents. І ось ця сфера дистресу, дерегуляції, вона найбільш помітна для батьків, і вона найбільш виснажлива, да? Найбільш, тобто батьки відчувають її найбільше. So parents feel very frustrated, very angry, very tired, and they just don't know what to do. Тобто тут, в таких умовах, батьки, вони дуже розчаровані, дуже сердяться, дуже втомлені, зляться, не знають, як впоратися, що робити. If you have a child who has behavioral distress and dysregulation, and you also have a distressed parent, that can create some real risk for a lot of family problems and some maybe even a parent losing their temper. І якщо є дитинка, да, в родині, яка тобто дуже дерегульована, да, переживає такий дистрес сильний, і вона ну, тобто демонструє ось багато з цих моментів, про які ми ще тільки що говорили. І якщо в той самий час у цій дитинки також дерегульовані батьки, да, так само не можуть себе опанувати, сердяться, зляться, виявляють емоції, то ну, це дуже негарна ситуація, тому що ну, в якийсь момент там мама чи тато може просто ну, втратити, да, контроль над собою. So if you're working with a parent who has a child who's doing this a lot, the first thing to do is to check and see how the parent is coping. Отже, якщо ви працюєте з дитинкою, яка дуже багато проявляє ось таких моментів, да, які ми тільки що перерахували, перше, що вам потрібно зробити, це ось так, ну, поцікавитись, можливо, не поцікавитися, а просто перевірити, да, поспостерігати, як справляються батьки, в якому стані той мама чи тато знаходиться. It's very hard to stay patient with a child who has these kinds of behaviors under the best circumstances. So go ahead. Дуже важко впоратися, да? Тобто, якщо дитинка постійно це робить, то дуже важко навіть в нормальному стані батькам з цим впоратися, не говорячи вже про те, що якщо вони самі дерегульовані. So if you add in a distressed and dysregulated parent, it feels almost unbearable. А якщо до цього всього додається ще й те, що і батьки самі, да, вони знаходяться в стані дерегуляції, переживають дистрес, то тут уже просто ну, очікувати від них якогось да, там, опанування себе, тут ну, буквально то дуже важко. So it's very important to remember that children who are experiencing this very big dysregulation cannot calm down without a calm adult. Отже, дуже важливо пам'ятати, що діти, які проявляють дерегуляцію, да, ось такій поведінковій сфері, вони не можуть заспокоїтися, не маючи біля себе спокійного дорослого. So that means that always checking with the parent and helping the parent to stay calm
and regulate it or help them through their distress is the first thing every time. Отже, це означає для нас, що перша наша задача постійно справлятися, да, про стан дорослого, да, тої мами чи тата, які його привели. Тобто запитувати, як вони почуваються, да, як їх емоційний стан. Тобто допомагати також їм якось трошечки свій емоційний стан збалансувати. Again, as we go through the presentation, we'll talk about interventions that target each one of these domains, and we'll talk about things that you can offer parents for this area of distress. Отже, пізніше, коли ми вже будемо доходити до кінця нашої презентації, ми поговоримо про втручання, які можна застосовувати ось в різних цих ситуаціях, тобто відповідно до прояву дерегуляції. The next area of dysregulation is emotional distress. Наступна сфера дерегуляції – це емоційна дерегуляція чи дистрес. And I meant to say that one of the unique things about children is that they really change and go up and down. Ага, і ще хотіла додати, що є така специфіка у діток, що вони дуже швидко, так змінюються в них, да? Тобто вони там настрій, в них, да? Там вгору вниз, вгору вниз. So you may look at this list and as an adult, you may be identifying things that you are feeling and experiencing right now. І ви можете подивитися на цей список, і як доросла людина також там помітити певні речі, які ви переживаєте зараз самі. I know for me, there are a lot of things on this list where I can say, yep, that's yes, I'm feeling all of that right now. Можу говорити про себе, що тут є багато цих пунктів в цьому списочку, там, де я можу поставити галочку, сказати так, оце все я зараз відчуваю. And for adults, this is typically just, we feel this most of the time, almost all the time when we're in this acute stress phase. І для дорослих характерно те, що ми відчуваємо це все більшу частину часу, якщо не постійно, коли ми знаходимося ось в стадії цього гострого стресового розладу. Children are different because they will appear to be fine and their normal selves, and then they suddenly switch. А дітки, вони по-іншому реагують на це, да? Тобто в якийсь момент дитинка виглядає, що там з нею абсолютно все нормально, все добре, і потім зненацька вона змінюється. They experience a lot of highs and lows, and it's hard for adults to really recognize that they are in distress. Отже, дітки, вони постійно переживають ось такі хвилі, вгору вниз. І для дорослих доволі важко відразу там помітити, да, що дитинка переживає саме ось такий дистрес. Adults will think, oh, they seem like they're okay now, so they really must be fine. Тобто дорослий може подумати, дитинка виглядає так нормально зараз, поводиться нормально, начебто все з нею добре. And that's again because adults mostly stay in the same state. We don't have if we have fluctuations, they're small. І це знову ж таки саме тому, що дорослі, вони практично постійно лишаються ось в одному і тому самому стані, да, який характерний в цьому періоду їх життя. Тобто, якщо є якісь коливання, то вони дуже такі маленькі. So it's helpful to encourage parents that if they see their child doing a lot of this, that's also very normal and that's appropriate for children. Знову ж таки, важливо попередити батьків, що якщо вони помічатимуть, що їх дитинка дуже часто змінюється настрій, змінюється поведінка, і це такі вгору вниз, то просто, щоб вони знали, що це нормально для дитинки. So moving into the emotional signs, depression and hopelessness and sadness. Тепер поговоримо про емоційні, ці ознаки, прояви. Це там депресія, така емоційність, тобто або тривога, або тобто смуток глибокий.
For children, this looks like crying over things that seem really small and becoming very sad, but it doesn't seem to make a lot of sense. Тобто якась безвихідь, да? Тобто в діток це як проявляється? Тобто вони починають дуже сильно ну, там, плакати через якісь речі зовсім ну, неважливі, незначущі. І на перший погляд здається, що там взагалі ніякого сенсу немає. Adults often feel confused because children will get very sad and cry over something that seems very small and not a big deal, but they did not cry over some major loss that they just experienced. І тобто дорослі можуть трошечки, так знаєте, заплутатися в інтерпретації, тому що з одного боку дитинка, вона починає дуже сильно плакати, тужити, горювати через якісь такі речі, які ну, взагалі того не варті, да? Вони просто якісь там незначущі. В той самий час, як дитинка не переживала так сильно через якусь велику втрату, яку вона тільки що пережила. Again, this is really typical for children because it's like they dip their toe in the water of something that feels very overwhelming to them, and then they need to move back. And so they cry over things that seem unrelated. І це, знову ж таки, повторюся, дуже типово для дитини, тому що діти, вони, як, знаєте, ось якісь такі глибокі почуття, да, там, вони так, ну, ніжкою, пальчиком пробують водичку, вона холодна, вона ніжку забирає, і треба потім знову пробує. Тобто дитина не може поринути в ті емоції зразу, вона так, ну, туди-сюди, туди-сюди. І тому здається, що в якісь моменти дитина починає плакати через незначущі речі. So parents need to hear that it's okay if their child didn't cry when they had to leave their house or when there was a death of someone. Отже, для батьків важливо почути, да, і зрозуміти, що для дитини нормально, що, можливо, там дитина не плакала, коли тато там ішов з дому, да, там, ну, відправляли його кудись, або коли там родина втратила члена родини. Children process it very differently than adults, and they do it at a very different pace. And so parents need to allow their children to go at their own speed with those things. Тобто діти, вони переживають різні такі травмуючі події зовсім з іншою швидкістю і по-іншому, не так, як дорослі. Тому дуже важливо для дорослого це розуміти і дозволити дитині переживати там ту саму втрату, да, або якісь там інші травмуючі події, саме таким чином, як це характерно для дитини. І саме з такою швидкістю, да? It doesn't mean that the child isn't sad or doesn't care or that it wasn't important. It just means that it is more than what they can handle. Тобто, якщо дійсно є якась велика втрата, і дитина, вона ну, не виглядає сумною, там, не реагує так, як було би ну, очікувано, да? Це не означає, що для дитини це не важливо, що їй там все одно. Навпаки, це означає, що це більше, ніж дитина в змозі зараз витримати. So that's very reassuring for parents to hear when they are surprised at their children's reactions to things. Тобто для батьків це є велика підтримка, коли вони чують те, що ось така поведінка, такі реакції дитини, це є нормальна природна реакція для дитячого віку. Children and adults too may experience a lot of guilt about and worry about their situation versus somebody else's situation. І діти, і дорослі, вони можуть переживати велику провину та переживання, да, стосовно їхньої ситуації, відповідно, ну, тобто на противагу ситуації інших людей. They might also experience a lot of intense anger and resentment at other people. Вони також можуть переживати такий дуже сильну злість, да, таку неприйняття інших людей. For many children, especially young children, they might become very clingy to parents and very afraid to separate.
А для маленьких діток характерно те, що вони можуть, знаєте, стати такими дуже ручними, тобто постійно сидіти на ручках, проситися на ручки, не відходити від батьків. And again, this should be considered an expected response to an unexpected situation. І знову ж таки, це повинно сприйматися як очікувана реакція на неочікувану подію, неочікувану, да, якусь дуже стресову ситуацію. And then lastly, some children may seem numb, as though they're not feeling anything at all. And they might just seem to be flat and just off in another world. І ще додам, що деякі діти, вони навпаки можуть переживати такий стан оніміння. Тобто так подивитися збоку, то виглядає, що дитина взагалі не переживає, не хвилюється, вона не має ніяких ознак переживання, нібито і все одно. I think for now, let's, instead of going through the rest of this, I'd like to stop right here and see if there are any questions. Давайте, знаєте, як зробимо? Перш ніж ми перейдемо до розгляду наступних цих сфер, да, дерегуляції, давайте зробимо паузу для запитань та відповідей. Чи є в когось запитання? У мене є. Дивіться, от те, що зараз от відбувається, да, виходить так, що батьки дуже дезорієнтовані, ну дуже, і інколи потрібно повторювати по декілька разів, особливо коли це такий стихійний потік і прийом людей. І от в цей момент часто чують, що я чула особисто, що батьки говорять: ой, ми там, наприклад, просто на екскурсію поїхала, ой, це тимчасово, там ще щось, ми повернемось додому, хоча насправді у них зовсім інші проблеми вже, і навряд чи вони зможуть повернутися додому. І з цим дуже важко буває працювати, щоб навіть от стабілізувати батьків дуже швидко, скажімо так, щоб дитині було комфортно. Ну, тобто, ось, так. Ви маєте на увазі, що батьки дезорієнтовані, вони дуже дезорієнтовані. Да, і вони дитині, тобто вони самі не хочуть сприйняти той факт, що це може бути надовго, і дитині, да, вони кажуть, що це все. Так. це Хоча їхнє. насправді це вже, дійсно надовго. І як дитині, тобто як допомогти батькам прийняти да, реальність і так, щоб вони могли для дитини надати підтримку. Дякую. Yeah, so you know what I often see, that so many parents now, they are very disoriented. They cannot accept the fact that life changed for, if not forever, then for a long time. So they try to convince both themselves and the kid that, oh, we just have a tour for 3 days and then we come back and everything will be like always, as always. So, and of course, then the child is disoriented as well. So how to help parents to accept reality as fast as possible and to help them to be good support for children? Thank you so much for that question, as it's a really important one. I'll let you translate that part first. Uh-oh. Did I lose you? Hello? Не розвалитися, да, самому якось тримати себе вкупі. Okay. Go ahead. You're back? I'm back. Go ahead, Temple. You keep answering. Yeah, I was just saying that that's a self-protective response on the part of the parents, and it's very normal. It's our first response. And go ahead, Svetlana, do you want me to keep? Я просто Темпл сказала доктору те, що вона сказала, що це абсолютно нормальна реакція, що батьки для того, щоб якось самим собі допомогти з цим впоратися, вони себе тримати вкупі, вони це собі внушають також. So I think it's important that we give children information in parts that they can handle at the time.
А я думаю, важливо, щоб ми давали дітям інформацію частинками, такими частинками, які вони можуть сприйняти за один раз. knowing that we can't always protect them from everything. І знаючи також, що не завжди ми можемо захистити дітей від усього. So the first thing I think I would do would become beside the parent and try to stabilize the parent as much as possible in that moment. Тобто перше, що я би зробила, тобто намагаючись стабілізувати дорослого, батьків наскільки можливо в той момент, And try to speak to them about their fears and try to calm them and get them to a regulated state first. Тобто я би намагалася перш за все поговорити з батьками, там, з мамою чи з татом, хто привів дитинку, намагалася би допомогти їм, прийти до більш такого регульованого стану, перш за все. So a lot of that is not going to look very different from regulating our children. І часто цей процес з батьками не дуже сильно відрізняється від регулювання дитини. So a lot of these interventions for children that we're going to be talking about in a few minutes. І ми будемо через кілька хвилин говорити про втручання, які ми використовуємо з дітками, і ось багато з них We can actually incorporate with adults as well to help them regulate. ми також можемо використовувати і з дорослими для того, щоб допомогти їм регулюватися. Did you talk about the grief stages, Temple? No, I just talked about how denial is kind of our feeling that Yeah. way is very normal at this point. I also I also in response to that question, understanding grief in all of this as well is really important. І також дуже важливо розуміти наявність горювання в усьому цьому. There are 5 stages of grief. Go ahead. Є 5 стадій горювання. Hopelessness, anger. Тобто, перше – це така безнадія, далі злість. Denial, like what you're seeing there. Тоді таке російською отрицання. Це так, як ось у прикладі було. And then bargaining, which is like, well, this bad thing has happened, but maybe if I can deal with that if this other thing over here can be okay. Тобто далі йде такі торги, Тобто людина намагається подумати, якщо я тут, може там це буде окей, то може і далі буде окей, тобто якщо я так зроблю, тобто людина намагається якось торгуватися. And then the last stage is acceptance. І остання стадія – це прийняття. Something that you should be aware of in yourself is that you are probably feeling those grief stages as well, that you are and we move back and through all of them. І те, що ви повинні розуміти, що найбільш ймовірно, що ви також відчуваєте всі ці стадії горювання, і навіть не одна за одною, а так, знаєте, рухаючись від однієї до іншої, туди-сюди. Parents are feeling all of those different stages, which is what you see with that denial there. Батьки, вони також проходять всі ці стадії. І ось те, що було запитання, там, де батьки демонстрували заперечення. And children do the same thing. It just looks a little different. І діти роблять те саме, просто у них це виглядає трошечки по-іншому. So many times when we are working through grief, we just need someone to hear us and empathize and support us. Дуже часто, коли ми працюємо з горюванням, то такій людині просто потрібна людина, яка вислухає, людина, яка поспівчуває, яка підтримає. And to have faith that we will move out of these harder stages and towards back to that place of acceptance and adjustment. Також потрібно мати віру, що ми пройдемо ось ці складні часи, складні такі моменти, стадії, і, тобто є світло в кінці тунелю.
Um, I hope that answered your question. Did you want to say something, Temple? I was just Я saying that сподіваюся, що я відповіла на ваше запитання. as caregivers, it can also be really difficult because you're moving through your own grief. And so sometimes it can be frustrating for us not to see other people moving or to see other people moving at different paces. Mm. You mean for caregivers, it's difficult to see For- the children moving in At different phases? and the parents moving at different paces, and that we need to allow ourselves that frustration. Мгм. І також, ну, тобто ми всі, в принципі, зараз переживаємо ці всі стадії, і потрібно розуміти, що, по-перше, батьки, вони, ну, переживають ось це горювання, ці стадії проходять із своєю швидкістю, і іноді для нас може бути трошечки And to make sure that we have a place that we're able to take our ну, frustrations незрозуміло, to. трошечки так роздражають, може, що вони ось саме з такою швидкістю. Для батьків також, можливо, незрозуміло, що діти не з такою швидкістю це все проходять. Але потрібно розуміти, що у нас також є ось таке, знаєте, сприйняття, що наш, таке роздраження це своє, потрібно також трошечки притримувати і розуміти, що воно є по відношенню до того, що там, чому ці батьки, ще ось так реагують, а не вже ось так. So I know we have more on this slide, but let's stop here and just focus on these two areas of distress for the rest of our time, the behavioral and the emotional aspects. Угу. Отже, у нас ще є кілька сфер, які ми не розглянули, але давайте ще повернемося до поведінкових та емоційних аспектів. And then when we meet again on Thursday, which I'll also record, we'll talk about those other areas and interventions for those. Тобто сьогодні ми більше сфокусуємося саме на поведінкових та емоційних аспектах. Коли в четвер ми з вами зустрінемося знову, ми продовжимо говорити про ось ці інші сфери дерегуляції. Okay, so Temple brought up something really important about allowing yourself to feel frustrated when you work with families and parents. Угу. І Темпл дуже важливу таку тему підняла про те, що потрібно дозволяти собі відчувати роздратування, коли ми працюємо з батьками та дітьми, з родинами. The situation that we find ourselves in right now is very unique because you are going through your own crisis and your own traumatic experience and also trying to help someone who's in the same situation, which makes things very complicated and very hard. Ситуація, яка відбувається зараз, вона є дуже унікальною та дуже складною, тому що ви переживаєте ті самі хвилювання, ті самі трагедії, що і люди навколо вас. І в той самий час ви намагаєтеся допомогти людям навколо вас, що вже саме по собі є дуже складно. Even in times when we are as strong as we can be as people, counselors are vulnerable to being impacted by the hard stories of our clients. І навіть у ті часи, коли ми почуваємося сильніше, ніж будь-коли, все одно ми також люди, і ми, як психологічні консультанти, ми також можемо травмуватися, слухаючи історії своїх клієнтів. But what you are experiencing right now is just magnified in how hard it is for you as a person to be able to try and help someone else because their hard story is also your hard story. Але те, що ви переживаєте зараз, це, знаєте, тобто воно іще збільшується, тому що навіть якби ви були, якби ця ситуація вас не торкалася, особисто, і ви просто приїхали допомагати людям, навіть слухаючи їх історії, ви вже би переживали таку ретравматизацію.
Але до того всього для вас це також болить, да? Для вас це також стрес, плюс ви ще чуєте ці історії від людей, то це ставить вас, тобто це робить це надзвичайно складним для вас. So what I propose, the philosophy that you have with whoever you're able to help, even if that's just one person and that's months down the road from now, is this umbrella care. Отже, філософія, яку би я хотіла, щоб ви прийняли для себе, навіть якщо ви допоможете лише одній людині, навіть якщо це буде не раніше, ніж через місяць, то, будь ласка, для себе відмітьте ось таку, ми називаємо це така парасолькова турбота. The umbrella care is the idea that each person has someone that they can lean on, that will be an umbrella for them, that can support them and lift them up as we go through this very difficult experience. Да, або, можливо, парасолька турботи, можна сказати. В чому це полягає? Полягає в тому, що в кожної людини є люди, на яких вона може покластися, з якими вона може поговорити в скрутні часи, так? Тобто хтось, хто буде там для неї, да, для цієї людини у важкі часи. So you can see yourself there in the middle as the counselor, and the person that you're really umbrellaing first is the parent. Отже, ви, як психологічний консультант, повинні розуміти, що ви є такою парасолькою, да, турботи, перш за все, для батьків. Because we know that the best way, truly the best way that we can help children is to help the parent to be okay. Because when a parent is not okay, a child is definitely not going to be okay. Тому що ми з вами знаємо, що найбільше, що ми можемо зробити для того, щоб допомогти дитині, це допомогти батькам бути у нормальному, стабільному, здоровому стані. Тому що якщо батьки не в нормі, то дитина точно не буде в нормі. So this means that you can see that you are helping the parent to become regulated and to support them, empower them, and give them strength. Отже, це може полягати в тому, що ви допомагаєте батькам бути врегульованими, ви можете їх підтримувати, вселяти віру в власні сили, тобто давати їм, да, додаткову якусь таку підтримку, сили. And then once that parent can come back to a place where they can be their best parent, then you can move down the train to the child and help the child begin to do the same. І коли батьки вже прийдуть до того стану внутрішнього, да, тобто коли ви допоможете їм врегулюватися і в такому стані вони будуть, в якому вони можуть дійсно бути найкращими батьками для своїх дітей, да, тобто вони вже в змозі це робити, тільки тоді ви переходите вже до того, щоб допомагати в регуляції дитини. One thing that you'll notice though is that there is someone above you to be an umbrella for you. Але те, що ви тут можете помітити на цій схемці, що ви є парасолькою такої турботи, да, для батьків, для дитини, але над вами також є така парасолька. Just as you cannot help a child without a regulated parent, you need a place and someone that you can become regulated and share with as well. Так само, як ви не можете допомогти дитині, якщо не будуть врегульовані батьки, так само і ви самі не можете допомогти, якщо у вас немає над вами когось, хто допомагає вам в вашій регуляції. You desperately need someone to help you carry the load and support you in this very hard work. І вам обов'язково потрібен хтось, хто допоможе вам нести ось цю ношу і підтримувати вас в ці складні часи. So I encourage you, if you have a supervisor, that you continue to use that supervisor and let that be your umbrella person. Отже, я хочу вас так підбадьорити, тому що
Якщо у вас є супервізор, будь ласка, продовжуйте ваші зустрічі, вашу роботу з супервізором, щоб він був такою парасолькою для вас. If you do not have a supervisor or a mentor or a support person that you can connect with right now, we really want to help you with that and get you connected with someone. Якщо у вас немає супервізора, да, немає ось такої людини, яка буде для вас парасолькою, підтримкою, то, будь ласка, зверніться до нас, і ми вас з кимось зв'яжемо, щоб у вас така людина була. So at the end of the time tonight, if you would like to stay and talk to us about finding a supervisor or a group that you can attend so that you can have an umbrella, please stay and we'll get your information. Отже, сьогодні, після того, як ми закінчимо цей тренінг, якщо у вас немає супервізора і ви хотіли би поговорити з нами про те, як його знайти, будь ласка, залиштеся, ми будемо раді допомогти. As counselors, we have to be willing to do what we ask our clients to do, and that's to ask for help and to get support. І, знаєте, ми вчимо своїх клієнтів, що коли ти відчуваєш, що ти не в ресурсі, не в такому стабільному стані, то ти повинен попросити про допомогу. Тому якщо ми своїх клієнтів цього вчимо, то ми повинні самі також цього дотримуватися і просити, шукати допомоги, підтримки. Again, we all need someone to support us, empower us, and honor us. Someone needs to do that for you so that you can then do it for the parents that you work with. Знову ж таки, нагадую, ще раз і ще раз кажу, що ми всі потребуємо людину в своєму житті, яка буде нас підтримувати, вселяти віру в свої сили, надавати підтримку, надавати ось таку, тобто бути для нас цією парасолькою. І якщо ви є така парасолька для інших, то ви самі також повинні мати таку парасольку. Okay, so let's talk about the structure for a crisis counseling session. Давайте поговоримо про структуру сесії кризового консультування. Okay, so one of the things that we have to keep in mind about crisis counseling is that it's usually maybe a one-time event. Одна з речей, які ми повинні пам'ятати про кризове консультування, що це може бути, звичайно, такою разовою подією. So everything that we provide, we need to have an understanding that maybe we'll get another session, but we may not. Тобто все, що ми робимо, все, чого ми вчимо і так далі, ми повинні мати таке розуміння, що, можливо, у нас буде ще наступна сесія з цією людиною, можливо, не буде. So this is going in order of the very first thing that you want to provide and establish. І саме тому потрібно сфокусуватися на такі найперші, найважливіші речі, яку ви хочете надати, яку ви хочете вкорінити. So we tend to move past this really fast, but the most important part of counseling, there is nothing more important than establishing a feeling of connection and safety between you and your client. І знаєте, ось цю стадію ми часто так швиденько пробігаємо, але ми забуваємо, що це є найбільш важлива стадія. Немає нічого іншого настільки важливою, як ця стадія встановлення зв'язку, встановлення довірливих відносин, контакту, такого довірливого між клієнтом та психологом. So more important than the intervention, more important than anything else you can do is just to be with another person in their pain. І більш важливо, ніж втручання, більш важливо, ніж якісь техніки, є те, що ви можете просто бути з тою людиною там під час її переживання болю, тобто просто бути там для неї в скрутний для неї час.
This means that you are reflecting their feelings, that you are empathizing, and you are truly listening to their perspective of their experience. Це означає, що ви відображуєте її відчуття, почуття, ви дійсно слухаєте, да? Тобто ви є там для неї, ну, тобто для батьків. In play therapy, we call this I understand, I care, and I'm here. Тобто для дитинки, для батьків. В ігровій терапії ми називаємо це «я розумію», «я чую» і «я тут». We need to provide this for parents because this is exactly what parents need to provide to their child. І перш за все ми повинні надати це саме батькам, тому що тільки після того, як батьки це самі матимуть, вони зможуть дати це своїй дитині. If the person does not feel understood or like you're trying to fix them, all of this other stuff will not work. Якщо людина не відчуває себе, ну, тобто не відчуває, що ви її зрозуміли, якщо вона не відчуває вашої щирості, то все інше, всі техніки, все що завгодно, воно абсолютно буде без, ну, не мати ніякого сенсу. So that means that sometimes in crisis counseling, all you will do is this first step, and that you are just listening and holding, being a witness to somebody's story. Отже, це означає, що іноді у кризовому консультуванні все, що ви будете робити на тій сесії, це просто бути там для людини, слухати її історію. The other important aspect about crisis counseling, especially in these times right now, is attending to basic needs. Наступний важливий аспект, особливо у кризовому консультуванні, так як зараз, це приділити увагу таким базовим потребам. So if you are physically with the person, you can offer them a glass of water, wrap a blanket around their shoulders, and just make sure that the area that you're in is quiet and safe. Якщо ви фізично знаходитеся поряд з тією людиною, з якою працюєте, ви можете запропонувати їй випити води, можете там накрити там, на плечі їй, покласти плед, да? Можете там створити атмосферу, ну, тобто закрити там кімнату, щоб було тихо, спокійно. This is important for whether you're working with an adult or with a child, that you spend just a few minutes trying to create an atmosphere of nurturing. І незалежно від того, ви працюєте з дорослою людиною чи з дитиною, дуже важливо приділити кілька хвилин для того, щоб створити таку атмосферу турботи, атмосферу прийняття, атмосферу такого, знаєте, теплоти, комфорту. You will likely be amazed at the difference in the reactions that you will get from people if you offer a glass of water or wrap a blanket around them before you start talking. Ви навіть не уявляєте, тобто ви будете дуже здивовані, побачивши, наскільки різна буде, наскільки іншою буде реакція людини після того, як ви просто запропонуєте їй води, просто запропонуєте їй, або просто накрити на плечі їй плед. Ви не уявляєте, наскільки по-іншому вона відкриється, наскільки по-іншому вона буде розположиться к вам. And the reason for this is because we have to feel that our most basic needs are met before we can do literally anything else, before we can process our feelings or try and problem solve. І причиною цього є той факт, що перш ніж ми можемо піти кудись далі, перше, що потрібно зробити, це переконатися, що базові потреби задоволені. Тільки після того можна вже йти і говорити про якісь більш високі матерії. So by doing this step here, you're already starting to move your client up to a place where they can think a little bit more clearly and do some more important emotional work.
Роблячи це, да, тобто задовольняючи базові потреби, ви вже допомагаєте клієнту переходити до наступної стадії, да, коли ось базові потреби задоволені, людина вже може, да, більш там логічно мислити, висловлюватися, там щось аналізувати. The next step is to assess, and that's to get a sense of the most urgent problems that are being experienced. Наступний важливий момент, та стадія це оцінити, тобто наявність, серйозність проблеми. And so probably when you hear these problems, it will be something from this list here. І, скоріше за все, коли ви будете чути про проблеми людини, це буде щось із цього списку. So as you're listening to the needs, you can begin to understand and organize which domain of dysregulation the problems are in. Отже, поки ви слухаєте людину, да, про її там найбільші потреби зараз, одразу вже можете трошечки собі так розуміти, да, і групувати, ну, тобто, до якої сфери, да, дерегуляції належать ось ці, ну, там, проблеми, аспекти, якими вони діляться. Most of the time, it's more than one area of distress, but figuring out which is the area that is the biggest, the most urgent is important. Найчастіше там буде представлена більше, ніж одна сфера дерегуляції, але потрібно, ну, дуже важливо визначити таку превалюючу, да, сферу дерегуляції. So once you've established which domain seems to be assessed, which domain seems to be the most challenging, then you can find perhaps an intervention to address that. І після того, як ви зможете оцінити, зрозуміти, яка сфера дерегуляції є найбільшим викликом для людини, тоді ви зможете правильно підібрати відповідне втручання швидше за все. But you can see that before you provide an intervention, there's a few other important things to do first. Але ви можете побачити, що перш ніж ви застосуєте певне втручання, є кілька важливих речей, які треба зробити спочатку. The first piece is to help the parent to become regulated in that umbrella care that we talked about. Перше, це допомогти батькам почуватися врегульовано за допомогою цієї парасольки турботи, про яку ми говорили. We have to help the parent before we can help the child. Ми повинні допомогти батькам до того, як ми можемо допомогти дитині. The next thing we can do is we can normalize the experience. Наступне, що ми можемо зробити, це нормалізувати досвід. Just like we talked about at the beginning of our time, helping parents to understand that what is happening is normal is really empowering. Так, як ми говорили сьогодні на початку, да, те, що, ну, тобто, допомогти батькам зрозуміти, що те, що відбувається, це є нормальною реакцією, це є конче важливо. It feels so frightening and so overwhelming to see your child in distress. And so hearing that this is normal, this is part of the process is really relieving. Тому що для батьків в даному випадку, ну, їх дуже лякає, да, лякають певні реакції, лякають, тобто така відсутність розуміння, що відбувається, чому це так. Тому, коли ви поясните їм, що те, що відбувається, це є природня реакція, це є нормально, уже одним цим ви зможете прибрати велику кількість цього жаху, страху, да, перед незрозумілим. Now, very often, what I just described to you would be the whole session, and perhaps you don't even do an intervention at all, that it's just simply that. Те, що я тільки що вам описала, це дуже ймовірно, що це вам займе цілу сесію, і ви, може, навіть не дойдете ні до якого втручання на тій сесії.
Because in doing that, you are supporting, empowering, and honoring. Тому що роблячи уже одне це, ви підтримуєте, ви вселяєте впевненість, віру в себе, і ви висловлюєте, да, тобто якусь повагу до тої людини. However, if you are able to do an intervention, then I have some ideas for you. Але якщо у вас все ж таки буде змога провести певні інтервенції, в мене є деякі для вас ідеї. So and we only have time to cover this one, and then we'll save the rest for Thursday night. І у нас залишиться час тільки для того, щоб пройти ось цей матеріал, і все інше ми вже будемо обговорювати у четвер. These interventions are actually best if you have the parent and the child do them together. І ось ці втручання, вони найкраще працюють, вони найефективніші, якщо і дитинка, і там хтось із батьків разом це роблять. Because what we really want to do more than anything is continue to bring that connection back between parent and child and facilitate attachment. Тому що те, що ми хочемо зробити більш за все, да, наше першочергове завдання – це відновити зв'язок, довіру, да, ось ці стосунки між батьками та дитиною. So this first intervention addresses behavioral or physical or emotional dysregulation. Отже, ось це перше втручання, воно спрямоване на емоціональне, на поведінкове, емоціональне та behavioral, emotional and physical dysregulation. На поведінкове, емоціональне та фізичну дерегуляцію. And these are to help regulate and calm, and so they're best if they're done periodically throughout the day. Отже, ці інтервенції, вони спрямовані на те, щоб так, знаєте, опанувати себе, заспокоїтися, тому дуже добре, якщо є можливість повторювати їх кілька разів протягом дня. So rather than waiting for the big outburst or meltdown, practice doing this throughout the day, especially before stressful moments, so that you're prepared and more regulated. Отже, замість того, щоб застосовувати ті інтервенції після того, як уже там істерика, сльози, да, там якийсь скандал, краще запобігати цьому, краще ось ці втручання проводити кілька разів протягом дня у профілактичних цілях. So I'm going to explain the intervention, and I would really like for you to do this with me so you can see what it's like. Я зараз поясню вам це втручання. Я дуже попрошу, щоб ви разом зі мною його робили, да? Щоб ви брали участь. Тоді ви краще зрозумієте, що я маю на увазі. And I can see that some of you have your little ones there with you, so they can participate right along with us if they want. Я бачу, що дітки там є біля деяких із вас, то ваші дітки можуть також брати участь у цій активності, якщо вони захочуть. Okay, so here we go. Отже, починаємо. Okay, so you need to pretend that you are holding a whole lemon in your hand. Будь ласка, уявіть собі, що ви тримаєте цілий лимон у своїй руці. Okay, now you need to squeeze it really tight and get all that juice out. Тепер вам потрібно того лимона зжати дуже сильно для того, щоб сік вичавити з нього. Yeah. Squeeze that lemon, get all the juice out and feel how tight your arm is as you're doing it. І просто дуже сильно стискайте, розчавлюйте того лимона для того, щоб видавити сік, і відчуваєте, що там, які відчуття у вашій руці є. All right, now drop the lemon and relax. Тепер, будь ласка, киньте того лимона і розслабтеся. You got so much lemon juice. Ви вичавили стільки лимонного соку. You can move your fingers and feel how different your arm feels from this side.
Ви можете порухати своїми пальчиками і відчути, наскільки по-іншому з цього боку відчувається ваша рука. And then we would do it on the other side. And then this would practice progressive muscle relaxation. І потім ми зробимо це з іншою, тобто іншою рукою. І це допоможе прогресивній релаксації м'язів. Okay, so let's try another one. Отже, давайте ще одне втручання спробуємо. Okay, this one is for your core and your stomach. Наступне втручання – це для вашого живота. Okay, so everybody, here comes a baby elephant through your room. Отже, дивіться, до вашої кімнати заходить маленьке слоненятко. But he's really clumsy and he's not watching where he's going. Але воно ще маленьке, воно не дивиться, куди воно йде. He doesn't see you lying there, and I think he's going to sit on you. Це слоненятко, воно не помічає, що ви там сидите чи лежите. І мені здається, що воно так і наступить на вас зараз. So you need to be really still, but get your tummy ready because he's big. Тобто вам уже пізно тікати, вам потрібно просто приготуватися і намагатися напружити животика, щоб якщо те слоненятко наступить, щоб ви могли відпружинити, тому що слоненятко таке чималеньке. So make your tummy really tight in case he Отже, comes and sits on you. Отже, будь ласка, напряжіть м'язи живота для того, щоб живіт був дуже твердий, якщо це слонення прийде і сядеться на вас. You make it real tight because here he comes. Напрягаємо животика і утримуємо, тому що слонення вже чеше до вас. Oh, I think he's going away. You can relax. Воно вас обійшло, можете розслабитися. Whew. Big breath. Можна глибоко подихати. But if he comes back, we might have to do it again. Але якщо те слонення буде повертатися, то, мабуть, так і знову потрібно буде цю вправу зробити. And once again, this is a fun intervention that lets you really work on tension and release. Знову ж таки, це втручання, воно таке цікаве, прикольне, і воно допомагає вам працювати, чередувати таке напруження і таке розслаблення. So these are things that parents can do with their children, or you can facilitate with parents before they do something that you know is going to be stressful or difficult. Отже, такі втручання можна робити з дітками, можна навіть їх робити спочатку з батьками, особливо якщо ви знаєте, що там далі буде слідувати щось таке стресове або важке. Or as a family, these are things that they can do in the morning, in the middle of the day, and the night, just to keep working the stress out of the body. Або як родина, є якісь речі, які ви можете просто профілактично проводити вранці, вдень та ввечері. Просто, щоб ось так час від часу позбавлятися від стресу. Okay, and now I've got the very last one that I'll demonstrate for you. І зараз останнє втручання, яке я для вас продемонструю. Okay, in this one, you need to pretend like you're standing in a big puddle of mud. Тепер, будь ласка, уявіть, що ви стоїте у великій такій калюжі грязі. Okay, so squish your toes down real deep into that mud. Отже, будь ласка, намагайтеся так свою пальці втиснути, пальці ніг втиснути дуже глибоко у цю м'якеньку грязь. So you're trying to get your feet all the way down to the bottom of that mud puddle. Отже, ви намагаєтеся якомога глибше занурити в ту грязьову калюжу свою ногу. You push down, spread your toes apart, feel the mud come between your toes. Ви тиснете вниз, розводите пальці ніг, відчуваєте, як грязь хлюпає між пальцями ніг. Okay, now relax your feet. Добре, тепер можна розслабити свої ноги. Let your toes go and feel how nice that feels. Просто розслабте свої пальці ніг і відчуйте, як це приємно. And if you don't feel quite relaxed yet, then go back into that mud. І якщо ви ще досі не відчуваєте себе
досить розслабленим, тоді повертайтеся у ту грязову калюжку. So I have copies of this to share with you that has these plus some other interventions like these for you to have. У мене є така роздаточка, якою я поділюся з вами, там, де описані ось ці втручання, які я тільки що показала, і ще декілька інших. And so, Svetlana, I'm not sure if they can get a copy of this presentation and a copy of the handout, how they can get that. I guess Христина or Катя can help us with that. Катя чи Христинка, можна вас попросити, щоб всім учасникам ви розіслали копію цієї презентації, є у вас вона на імейлі у Каті, і копію ось того вордівського файлика. Добре? Так, звичайно, ми зробимо. Ага, thank you. Yes, they will do that. Okay, thanks. Okay, well, we are getting close. Well, we are at the end of our time, but I want to see if you have any questions, we will stay on and talk with you. And if you want to get connected to a supervisor or a consultant, we're happy to do that too. Отже, ми вже вичерпали наш час на сьогодні. Якщо ви маєте якісь конкретні запитання, ви можете залишитися після цього заняття, поговорити з нами, ми намагатимемося вам відповісти. Якщо у вас немає супервізора, ви хотіли би, щоб він був, також, будь ласка, залиштеся. And again, we're going to meet on Thursday night again, and we'll finish going through this and we'll aim to get to learn one more thing next time. Отже, нагадую, що наступний раз ми з вами зустрічаємося у четвер, цього четверга, тобто післязавтра, також о 8 годині вечора, і ми завершимо розгляд цієї презентації і, тобто, ще цікавий матеріал з вами розглянемо. Okay, so at this time, if you need to go, you can. If you want to stay and ask questions, let me know what questions you've got. Отже, тепер, якщо вам потрібно йти, ви можете йти. Якщо ви хочете лишитися і поставити запитання, будь ласка, ми відкриті. In the chat, they write, thank you so much, thank you. Thank you. You are heroes. Дякую, ви герої. Yes, it's thank you in chat. Thank you for sharing. Svetlana, I see Serhi. Сергій? Сергій, кажуть, підняв руку у нас. Corey, can you please stop sharing the screen so we will see more participants? Thank you so much. Сергій, каже, да, хотів би поставити запитання, піднімав ручку. Сергію, я вас, чесно, не бачу на екрані, але Темпл бачила. Сергій я бачу на екрані, але не бачу ручку. Сергію, ви хотіли поставити запитання? Maybe there was a mistake. Yeah. No, I'm just happy to see lots of names. I know. Yeah. Oh my goodness. Темпл каже, я просто рада бачити багато знайомих імен. Дуже всі скучили, ми всі один за одним. If you would like to get in touch with a supervisor, please put that in the chat and we will get you an umbrella person. All you need to do is let us know. Якщо ви би хотіли, щоб у вас був супервізор, якого у вас зараз немає, будь ласка, напишіть про це зараз у чаті. І ми попіклуємося, щоб у вас супервізор з'явився. Outside of that, what questions do you have? What is on your mind that we can help with? Добре. Окрім цих технічних питань, можливо, якісь є у вас запитання, можливо, щось у вас там є на серці, хотіли щось запитати або щось сказати. Just want to stay together. Просто хочеться побути ще разом трошки, так? That's okay.
Do you Yeah. want to learn another would another intervention like the one that I shared a minute ago, would that be helpful? Добре. Можливо, хочете, щоб зараз ми ще одне втручання на зразок тих, що я вже показала, можемо ще одне втручання розглянути. Як ви думаєте, хочете зараз? Somebody writing in chat, thank you so very much. May the Lord bless and keep you safe. Me too. And all of us. Yeah. So I'm sorry. What interventions we can use for tantrums? So Let me translate the question, okay? Як запитання було, які інтервенції ми можемо використовувати для таких спалахів гніву, емоцій, скандалів, да, таких. So in tantrum situations, that means that we need to do less talking, and it's more about the body and about regulation in a very basic way. Отже, якщо дитина закатує істерику, то це означає, що нам потрібно менше говорити в цей час і більше сфокусуватися на тілі, буквально ось дуже на базових якихось моментах. So if you're a parent, remember when your child was a baby and they would cry and be hysterical. А якщо ви маєте діток, згадайте, що коли дітки були маленькими, бувало таке, що вона просто дитинчата плаче, буквально до істерики. What did you do? How did you comfort your child when they were just out of control? Що ви в таких випадках робили? Як ви заспокоювали дитинку, коли вона просто була неконтрольованою? The first thing you had to do was you had to be calm. You had to stay calm. Перше, що вам потрібно було зробити тоді, вам самому потрібно було залишатися спокійним. And then there's a lot of rocking and patting. Далі ви багато цю дитинку обіймали, брали на ручки, да, там похлопували, можливо. And if you're talking at all, it's simply soothing sounds. It's not really even words. І якщо ви навіть щось говорили при цьому, то це просто були якісь заспокійливі звуки, да? Можливо, не те, що там якісь там, слова навіть. So when older children have tantrums like that, we really need to understand it as almost like a regressive back to infant times. Тому коли дітки вже старшого віку, вони так само, да, якусь істерику таку закатують, то ми повинні розуміти, що це як іде нібито регрес, да, у ті дитячі дні. And you can help parents by asking them, what did you do when they cried when they were a baby? How did you take care of yourself? And then how did you take care of them? І можна допомогти батькам, поставивши їм запитання, що а як ви заспокоювали свою дитину, коли вона була зовсім малесенькою? Тобто, як ви себе тримали в руках, да? Тобто, що вам допомагало, і як ви заспокоювали дитинку? So it's a lot of nurturing touch, rubbing and soothing until the child can get regulated enough where you can do other things. Тобто ви там багато, да, було якихось поглажувань, похлопувань, там на ручки взяти, поколихати, да? Там, і якісь, можливо, там чи щось таке, да? Ну, тобто щось таке заспокійливе, якісь звуки. Тобто до того, коли дитинка вже заспокоїться, зможе там сама себе опанувати. Does that help? Does that give you an idea? Чи це допомогло? Чи давай? Yes, thank you. Thank you. Mm-hmm. I would add that for parents, if the child is tantruming in a way that is dangerous, lots of kicking, and they're not really able to get close enough to touch the child. Я би також додала, що для батьків, якщо дитинка, вона, ну, тобто таку істерику закатує, там буквально щось там б'ється, да, тобто, що це, ну, навіть стає, ну, таким небезпечним, то потрібно торкнутися дитини. I would say it's very important for the parent to sit next to them and kind of rock yourself and to say, I'm here with, you know, give them kind of the soothing, the noises,
Do all of that, but do it as close proximity as you can get. And did you hear you right? You said it's important to touch the child in the previous. Yeah, okay, yeah. Тобто дуже важливо торкнутися дитини або хоча б сісти, да, якомога ближче до дитини, просто говорити з нею, да, що там я розумію, на якісь, тобто намагатися, по-перше, сісти якомога ближче, да, і можливо там похлопувати, поглажувати і говорити щось таке заспокійливе. So get as close to them as can and then touch them as soon as you can. Sometimes children tantrum in a way that you can't really touch them immediately. So sitting beside them and helping them soothe until you can get to where you can do the patting is very effective as well. Отже, потрібно, по-перше, сісти якомога ближче до дитини і заспокоювати її. І, як тільки буде у вас можливість, то потрібно доторкнутися, да? Тобто, тому що дитина іноді, коли вона там закатує істерику, то не завжди можна і зразу там доторкнутися до неї, але наблизьтеся якомога ближче, коли буде можливість, вже починаєте її поглажувати, заспокоювати, там якось колихати. That's a very important question. Thank you for asking that. Дуже важливе запитання, дякую, що ви його поставили. Other questions? What else is on your mind? Можливо, якісь ще запитання у вас? Про що ще думаєте? Shall we do another intervention? Як ви думаєте, зараз варто зробити ще одне втручання? Try that. Okay, this one's fun. Okay, all right, everybody. There is a fly in this room. Отже, давайте таке прикольне втручання зробимо. Уявимо собі, що в цій кімнаті є муха. And he has flown all around the room, but now he's landed right onto your nose. І здоровезна така муха через всю кімнату пролетіла і сіла прямо вам на носа. So you have to try and get him off without using your hands. Тепер завдання – зігнати муху без рук, не використовуючи руки. So you're gonna wrinkle your nose, get that fly off. Скоріше за все, потрібно наморщити носика, з усіх сил наморщити носика, щоб зігнати ту муху. You're gonna scrunch your nose real hard. Наморщити носа з усіх сил. Oh, he's gone. You can relax. Вона зігнали, можна розслабитися. I'm relieved that he's gone. Таке полегшення, вона полетіла. But if you're still worried that he might be around, you might have to do it again. Але якщо ви ще переживаєте, що вона не зовсім вилетіла від того, може повернутися, мабуть, потрібно вам буде ще раз це зробити. And sometimes those flies can be feelings of a lot of worry and stress. Іноді цими мухами можуть бути відчуття стресу, тобто якісь думки такі, назойливі, як мухи. And so when we're getting that fly off of our nose, we're just sending those thoughts of stress and worry on their way. Отже, коли ми просто ось так наморщимо, sorry, I'm not sure, when we So the fly is representing all of our troubling thoughts, and that we're going to get it to fly away. Отже, та муха, вона представляє собою всі ті думки, які вас непокоять. Ми повинні ось так цю муху просто зігнати. And so all that we're left with is feeling strong and back into ourselves. Щоб тоді ми залишилися, відчуваючи себе сильним, який, як сказати, повернувся до себе, такого природнього, звичайного. And so if you
hear those worrying thoughts in your head, that's the sound that the fly is buzzing around your room again. Отже, якщо ви відчуваєте всередині, да, в своїй голові ці такі думки, знову щось починаєте хвилюватися, переживати, це означає, що та муха назойлива знову в кімнаті. And if that's the case, you need to get him off your nose. І якщо вона сідає на ваш ніс, вам потрібно її знову зігнати. So that one is helpful because it's progressive relaxation, and it's also metaphorically just letting things go, just sending them away. Така хороша допомога, тому що це прогресивна релаксація і допомагає просто, знаєте, тобто ось певні думки, да, просто їх так відкинути. Does anyone have another idea that you might want to share? I'm sharing these things, but you may have something that you use that's really helpful. Можливо, в когось із вас є своя ідея, можливо, якісь ви нам можете запропонувати, да? Бо я ділюся тим, що я знаю, але, можливо, ви також щось можете поділитися такими допоміжними втручаннями. One of the most important things that we cannot underestimate is play. Одна з найбільш важливих речей, які ніколи не можна недооцінювати, це гра. Finding ways to be silly and to smile a little bit. Знайти способи, як можна там подурачитися трошки, да, посміхатися. For children and really for adults too, this is the best thing that we can do. Для діток та навіть і для дорослих це найкраще, що ми можемо зробити для них. Sometimes we try to make it very sophisticated and very much in our heads when really it's very simple. Іноді ми намагаємося там ускладнювати це, да? Тобто насправді воно є дуже простим. So if you aren't sure what to do and you're with a child, the answer is always just play. А якщо ви не впевнені, що робити з дитиною, то відповідь прям така, що ніколи ви не помилитеся, да? Це просто грайте. It really is the best medicine. Це є дійсно найкращі ліки. So do you want to do one more together? Хочете ще одне провести втручання разом? Okay. This one's for Katya. Oh, good. Katya is still in here. Katya will like this Добре. one. Ось це втручання буде особисто для Каті. Бачу, що Катерина тут є. Їй це точно сподобається. Okay, in this one, you need to pretend that you are a furry, lazy cat. Отже, вам потрібно уявити собі, що ви є таким пухнатим, лінивим котиком. For Katya, your name, it might be Mickey if you're this cat. Катя може просто уявити собі, що вона Мікі. Okay, so as the cat, you really want to stretch. Отже, як котик, ви, будь ласка, так потягніться. So you need to stretch like a cat out in front. Вам потрібно потягнутися And then- ось так, як котик, вперед. Over your head, І потім just like a над cat, all the головою. way back. Просто як Oh, just like a котик і cat. You know how they назад. do. And if you're on the floor, even how, cats stretch all the way out. Oh, that would feel really good. Ви знаєте, як котики потягаються. Якщо можливість є у вас лягти над підлогу, то ви знаєте, як коти, да? Потягаються, що можна так лягти і витягнутися. And then you want to curl up in a nice sunny spot and just doze. А потім котик, він лігся на такому сонячному місці, да?
на сонечку, витягнувся і розслабився. And then my body naturally wants to take some deep breaths after those, which are just the thing to do. І після таких вправ моє тіло буквально, мимовільно, я роблю глибокий вдох. Я думаю, що це найправильніше, що можна зробити після цього. So if you are feeling really stressed before you go into a session, these are things that you can do for yourself too. Отже, якщо ви відчували стрес перед нашим заняттям, да, або в майбутньому відчуватимете стрес, ви можете зразу самі зробити ось якесь з цих втручань. Or if you've had a really hard day and you just need to send that fly away, you can do this. Або якщо у вас був дуже складний день, якісь думки лізуть в голову, просто робимо те втручання з мухою. Sometimes if I go into a session and I'm stressed out to begin with, Іноді, якщо я починаю сесію і я сама вже на початку в стресі, I will always start with a game that has me breathe and them breathing with me. я завжди починаю в такому випадку з гри, в якій я дихаю, вони дихають зі мною. One of my favorite is called balloon breathing. Одна з моїх улюблених таких ігор – це як нібито ви надуваєте повітряні кульки. So what you're going to do is you're going to pretend you're a balloon and you're going to breathe and you're going to make yourself bigger and bigger and bigger as you breathe. You're going to go. Да, тобто ви повинні вдихати повітря. Ви уявіть, що кулька – це ви. Ви є повітряна кулька. Надуйтеся настільки, наскільки це можливо. Вдихайте повітря ще, поки ви не надуєтеся до максимальних розмірів. So I'm making myself bigger, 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 and then I'm letting all the air out. Отже, я надуваюсь більше, і потім я видихаю це повітря. And that way you're breathing and you're also getting that muscle stuff going on. Таким чином ви, по-перше, дихаєте, по-друге, ви також м'язи свої застосовуєте. If you're a real intellectual person and you think, oh, this breathing stuff it cannot be that helpful. Якщо ви, знаєте, такий інтелектуал, який все так добре зважує і все знає, ви такі сидите, думаєте, ні, оці дихальні дурниці точно не допоможуть. Let me explain it from a science perspective of why it is helpful and important. Давайте я поясню з наукової точки зору, чому дихання наскільки важливе. When we are becoming very stressed, we get a buildup of cortisol and lots of those chemicals that create that sense of stress in our brains. Коли ми в стресі, то в нас виробляються гормони, кортизол та інші гормони, речовини, які посилають такий сигнал стресу в наш мозок. And deep breathing is the body's natural way of detoxifying and literally flushing out those stress hormones. А глибоке дихання – це природній спосіб тіла для детоксикації, тобто позбавитися від ось цих негативних моментів. Progressive muscle relaxation does the same thing. It's natural medicine, true medicine. Прогресивне розслаблення м'язів робить те саме. Це просто справжні ліки. So if you can do something that washes out cortisol, like deep breathing and progressive muscle relaxation, якщо ви можете щось зробити, що звільнить ваше тіло від кортизолу, наприклад, глибоке дихання чи розслаблення м'язів, and then combine that with something that we know elevates the happy hormone, dopamine, like і також комбінуєте це з якимись активностями, які ми знаємо, що тобто сприяють виробленню допаміну, наприклад, якихось хороших гормонів. that activity is play and having fun and laughing.
то це така активність, як гра, да? Тобто разом веселитися, гратися, сміятися. So that is why we partner all of these things, especially for children, both physical and with play, because we're taking out the stress and we're elevating the positive hormones. Отже, коли ми працюємо з дітками, потрібно потурбуватися про зовнішнє, да? Про гру, тобто про тілесні, да? Якісь потреби базові, і про гру. Таким чином ми допомагаємо дитинці позбавитися стресу, да? Таких зажимів, таких напруження у м'язах, і внутрішні процеси також ми звільняємося від поганих гормонів. This does not mean that you or your clients will never feel distress or never feel overwhelming sadness or negative thoughts. Це не означає, що ви чи ваш клієнт ніколи в житті знов не відчує дистрес, чи не будуть у вас там якісь нав'язливі думки. It simply means that you have something that you can do for yourself as a resource to help take care of yourself in those moments. Це просто означає, що у вас є якийсь ресурс певний, що ви можете для себе зробити, щоб в такі моменти самому собі допомогти. It's very hard to be a healer in wartime because you don't want anyone to be in pain. Дуже складно бути цілителем у часи війни, тому що ви не хочете, щоб хоча б хтось страждав. Am I still here? Are you Yep. still here, Svetlana? Okay. Yep. Okay. So one of the things that we need to realize about ourselves is that we can't fix this situation. Отже, те, що вам потрібно зрозуміти про себе, перш за все, це те, що ви не можете виправити ситуацію. We can't eliminate pain and loss and suffering. Ми не можемо просто прибрати, да, отой біль, втрату, страждання. But you can do something that is just as important and just as meaningful, and that's to go into it and to help. Але ви можете зробити щось, що є не менш важливим і не меншою допомогою. Це ось зробити, да, ці моменти, тобто допомогти. You have to have so much courage to do that, and I am so inspired by you. І вам потрібно так багато мужності, щоб це робити, і я дуже змотивована вами. You're not alone. We're supporting you. We're going to be here every Tuesday and Thursday, and so you can come in and feel that empowerment. Отже, ви для мене велике натхнення, і я знаю, що, хочу, щоб ви знали, що ви не самі. Ми з вами тут, ми для вас. Ми будемо з вами тут зустрічатися кожного вівторка і четверга. Намагатимемося вас, знаєте, так, знарядити. If anything, we just need to stick together. Let's just stay together on this. Так. Тобто, що би не відбувалося, давайте триматися разом. Does anybody have any final thoughts or questions? Отже, чи, можливо, є в когось якісь заключні запитання чи заключні думки? Okay. Well, I think that we'll end our group tonight because I know Svetlana is very tired. She's worked so hard. Отже, мабуть, сьогодні ми вже закінчимо нашу зустріч, тому що, я думаю, Світлана дуже вже втомлена. But let's meet back on Thursday if you can. If you can't, that's okay, but we'll go through the rest of our presentation then. Але давайте з вами зустрінемося наступного разу цього четверга, післязавтра,
і продовжимо розглядати презентацію, якщо ви можете. Якщо не можете, ми розуміємо, у вас буде запис. Тоді є питання одне, Мгм. Світ. Мгм. Попередньо студентам робили оголошення, що матеріал у вівторок і в четвер буде однаковий. Зараз пролунало, що буде продовження презентації. Вони запитують, як це буде в месенджері в чаті. Угу. Я не зовсім зрозуміла, вибачаюсь, що як це буде в плані. Ну, спочатку ми їм сказали, що вони матеріал Мгм. буде викладатися однаковий Так. вівторок Угу. і в четвер. Так, Одне так. і те Мгм. саме. Мгм. Оскільки ми зараз не закінчили презентацію, це буде продовження матеріалу, я правильно розумію? Продовження презентації, так. Мгм. Ага. А Кат- наступні рази так Ага. само? So Katerina is asking, so we announced to the students that we are going to have the same kind of sessions on Tuesdays and Thursdays, so covering the same material. But now we see that we're going to continue, to look into presentation. So students asked in the chat, so how it's going to be, and I asked like, what do you mean how? So Katerina said, so you will just continue, from the place where you stopped today, right? So that will be this Thursday. But what about next week, for example? Will it be the same? So you will start presentation on Tuesday and continue on Thursday, or? I think that it's more important for us to take our time rather than to just throw a bunch of information at you. So if we finish on Tuesday, great. If we need to just go slow, then we'll go into Thursday. And those who will come on Thursday, so they can listen to this recording before that, right? So they will be on the same page. If whatever you can do, Mhm. give yourself grace. Так, Корі каже, що так, ми в четвер ми продовжимо з того місця презентації, де ми зупинилися. Стосовно наступного тижня, ми намагатимемося, тобто плануємо, що ми будемо в вівторок і в четвер однакові робити заняття, але для нас першим пріоритетом є те, щоб ми достатньо часу приділяли, не спішили просто весь матеріал охопити, а просто приділяли скільки часу, скільки відчувається потрібним. Тому якщо ми вівторок наступний закінчимо матеріал, добре. Якщо не закінчимо, тоді продовжимо в четвер. Якщо люди в четвер збираються прийти, не були вівторок, у них буде цей запис, і вони зможуть його завжди прослухати. Але Корі каже, що я думаю, що на зараз найважливіше – це просто достатньо мати часу, а не бігти, намагатися вкластися в час. Добре, дякую. Я тоді відповім в чаті, напишу студентам так. Okay, thank you. Then I will answer that. I will send this answer to students in chat. Hi, Claire. Claire wanted to say hi to Svetlana. Yes, we love each other. Тут у Темпл є така класнюча терапевтична собачка, звуть її Клер. І ми дуже з нею любимо одне одного. То Темпл каже, що Клер просто хотіла поздороватися з Світланою. Okay, well, let's end our time so that we can do some important rest, and we're going to see each other again. Okay? On Отже, Thursday. давайте тоді зараз вже я вас буду відпускати, щоб ви могли відпочити, і продовжимо з вами у четвер. Thank you. Thank you, Svetlana. Thank you so much. Bye. Okay, I'm gonna end the meeting for all now, okay? Thank you.